Майже в усіх областях України під час карантину продовольчі ринки не працюють. В Одесі такої міри заходів поки що не прийняли. Влада запровадила посилені міри дотримання карантину. По-перше, усі мають бути в масках. Це стосується не тільки продавців, але й покупців. По-друге, дотримуватись рекомендованої дистанції 1,5-2 метри. Одеський міський голова Геннадій Труханов проінспектував ринки міста, аби на власні очі побачити, як дотримуються карантину під час торгівлі. Ми прийняли рішення не закривати ринки, тому що, на мій взгляд, це би тільки усугубило ситуацію в наших супермаркетах, торгових сетях. Весь народ би пошел в супермаркеты, чтобы увеличило и очереди, и плотность покупателей, и соблюдать меры, введенные меры, 1,5-2 метра, это было бы нереально. Сьогодні товкотнечі, яку звикли бачити на одеських ринках, немає. Більшість громадян свідомо ставляться до запроваджених мір карантину. Второй вопрос о том, что при закрытии рынков проконтролировать стихийную торговлю практически невозможно. У нас бы просто сила национальной полиции, вы выбились бы из сил. Бегая и закрывая вот эти вот, потому что все равно людям нужно что-то кушать, спрос порождает потребление, или наоборот, люди хотят купить, они будут искать где угодно купить. Провоцируя или стимулируя всех сегодня сельхозпроизводителей выставляться в различных частях нашего города. Геннадій Труханов впевнений, що в ситуації сьогодення легше взяти під контроль діючі ринки. Жорстко дотримуватись санітарних та карантинних норм під час їх роботи. Адже безконтрольна стихійна торгівля на вулицях міста призведе до значно гірших наслідків. Ми проводимо ще і рейди по стихійній торгівлі. От там, пускай на нас не обижаються підприємці, ми будемо поступати достатньо жорстко. Жорстко за тими, хто не зрозумів ще в серйозності цієї ситуації. Ті люди, які розуміють в тій ситуації, ми благодарні. Ті, хто не розуміє, будем применять все имеющиеся в арсенале методы и способы для того, чтобы они не нарушали установленных правил.